Наживався на ухилянтах у Кропивницькому. Співробітники СБУ затримали чоловіка, який за гроші допомагав призовникам ухилитись від військової служби. Ним виявився раніше судимий 29-річний місцевий без постійного місця роботи. Ділок виготовляв ухилянтам підробні меддовідки про проблеми зі здоров'ям та білі військові квитки. Підозрюваний гарантував призовникам, що ці документи нібито дозволять їм вільно виїхати з України. За свої послуги горе-підприємець брав з клієнтів більше 5,5 тисяч доларів. Як з'ясувало слідство, зловмисник мав спільників. Хто ще був причетний до незаконної схеми, нині встановлюється. Ділка було затримано у місті Кропивницькому під час передачі своєму замовнику військового квитка, а також підроблених медичних довідок та одержання від нього всієї суми неправомірної вигоди у розмірі 5600 доларів США. Йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, організований групою осіб. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі терміном від 7 до 9 років із забороною займати певні посади.